Під час судового засідання адвокат Дмитро Яма пояснив суддям сутність позовної заяви Юлії Груздової. Рішення суду першої інстанції є незаконним, насамперед тому, що воно сприяє діючому, триваючому правопорушенню. Це головне, чому таке рішення в силі залишати не можна ні за яких обставин. Адвокат посилався на рішення Комісії з питань захисту прав дитини Комунарського району Запоріжжя від 26 серпня 2021 року, яким затверджений новий графік спілкування матері з дітьми. Орган опіки та піклування почав прислухатися до наших заяв, до наших звернень і листів. І насправді 26 серпня вже було прийнято рішення, що мати Юлія може бачити своїх дітей кожен день. І насправді це великий прогрес, тому що це не тільки можливість для Юлії виконувати свої материнські обов'язки, але і свідчення того, що орган опіки зрозумів, що Груздов надає сфальсифіковану інформацію, що інформація щодо його працевлаштування, його способу життя, його ставлення до дітей не є правдивою. Кожен будній день з 16 до 19 години мені можна було бачити з дітьми в будь-якому місці, тобто вже не в квартирі колишнього чоловіка, але у його присутності. Також мені була надана субота, тобто один вихідний день, в будь-який час за домовленістю між батьками. Однак колишній чоловік не виконує рішення комісії і не дозволяє бачитися з дітьми, каже Юлія. На цьому відео, наданому жінкою журналістам Суспільного, зафіксований момент її спроби достукатися до квартири Володимира Груздова, де проживають їхні діти. 27 серпня, коли я приїхала в назначений по розпорядженню час, мій чоловік пустив мене лише в коридор квартири, далі він мене не пустив. Потім, коли я запропонувала йому, я попросила його, мов, давай ми зараз одягнемо дітей, ти вдягнешся, та ми вийдемо на вулицю, десь пройдемось, прогуляємось в якомусь парку або ще десь. На що він почав заперечувати, почав на мене кричати і внаслідок цього викликав поліцію, щоб вони вивели мене з квартири. Мати всупереч закону продовжує бути ізольованою від дітей, місце знаходження дітей невідомо, відповідач свідомо не виконує відоме йому добре розпорядження районної адміністрації, продовжує порушувати права позивача. А це відео знято ввечері 1 вересня. На ньому Юлія Груздова зафіксувала, як одразу після засідання суду знову спробувала побачити своїх дітей. Мать вже приїжджає п'ятий день. Де отець дітей? Якщо нет отца, то віддайте дітей матері і все. Где дети? Меня больше где дети? 5 дней подряд їздять сюди з поліцією і ніхто не відкриває. Домовитись з ним неможливо, тобто на телефоні дзвінки він не відповідає, на повідомлення він також не відповідає. Коли я приїжджаю за адресою в назначений мені час, двері ніхто не відкриває, можливо, їх просто немає навіть в квартирі. Нагадаємо, родинну історію Юлія Груздова розповіла журналістам Суспільного торік 10 листопада. За її словами, 4 роки подружнього життя Володимир Груздов, старший за неї на 12 років, морально пригнічував її, обмежував у побуті. Торік улітку порадив поїхати у відпустку, а назад додому не пустив. Зараз він проживає з рідним братом Юлії. Обидва не працюють, живуть на її аліменти. За словами Юлії, належних умов для дітей віком 4 та 6 років немає. У 2019-му жінка звернулася по допомогу до громадської організації «Безмежність». Правозахисники взялися допомогти молодій матері. Володимир Груздов та його адвокат спілкуватися з журналістами Суспільного відмовилися. Заперечили відеозйомку обох у залі суду 1 вересня. Наступне засідання в апеляційному суді призначене на 24 листопада. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.